Привіт, друзі! З вами знову Чувак Лець, і в цьому відео ми поговоримо про подальший розвиток. Я вам кілька відео тому обіцяв, що розповім вам про сертифікацію STQB. От, і давайте я ж все ж таки розповім про неї. То STQB, як я казав, це міжнародна програма сертифікації. От так виглядає карта цієї сертифікації, як ви бачите. Потрібно здати іспит Certified Tester, і цей, здача цього іспиту успішно відкриє вам можливості одразу до Advanced Level, так, і до всіх інших Foundation левелів. От, давайте перейдемо на сайт цієї організації, подивимось. От, STQB. Як ви бачите, це розшифровується як International Software Testing Qualification Board. Це організація, яка зареєстрована в Бельгії. От. Наразі це на сайті свіжа карта їхньої кар'єри. Як ви бачите, додалися вже розроблені іспити Performance Testing, Automated Software Testing, Usability Testing, тобто відкрито ще три нових іспити Foundation Level. От. На що її здавати, цю сертифікаційну програму? Якщо ви дивилися вакансії, можливо, ви бачили, в деяких вакансіях є такий пункт, що наявність сертифікату ISTQB буде перевагою. От. Наразі це як додаткова вимога, додаткова, скажімо, можливість, додаткова перевага, яка надає кандидату і підвищує його шанси на отримання оферу. Скажу одразу, що для рівню middle спеціалістів і для рівню сіньорів QA наявність сертифікату STQB стає якби обов'язковою вимогою. Обов'язковою. От, наприклад, мені нещодавно я здав іспит Certified Tester декілька місяців тому. От, і мені довелося його здавати, бо я хотів отримати підвищення до рівня сіньора, а відповідно до рівня сіньора була обов'язкова вимога наявність цього сертифікату STQB. Більш того, зараз у великих і не тільки великих, а й, мабуть, ще навіть і у середніх компаніях розробляються такі крос-матриці. Цей процес йде скоординованим, щоб ці крос-матриці в різних компаніях, особливо в великих, корелювали між собою. Тобто, по суті, в цих матрицях будуть збиратися вимоги до кандидатів і до співробітників на будь-яку посаду. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете там перейти до рівня middle спеціаліста, вам кажуть, а у вас там не пройдений такий тренінг, чи у вас там немає сертифікату STQB. І от за цими крос-матрицями для рівнів middle спеціалістів і для сіньорів оцей сертифікат STQB стає необхідністю, стає обов'язковою вимогою. Я, якщо у вас є така можливість, радив би вам здати цей іспит якомога швидше. Бо це, по-перше, дуже, скажімо так, підвищить шанси вашого резюме потрапити у пріоритет, скажімо так, стати пріоритетним і підвищить ваші шанси на отримання вакансій. От. Таким чином. Також перевага цієї сертифікації в тому, що оплачувати потрібно тільки іспит. Матеріали для підготовки до іспиту абсолютно безкоштовні на сайті цього STQB, от в розділі Downloads. Наприклад, ви можете, наприклад, вас цікавить Foundation Level, ви переходите сюди
І у вас, відповідно, дві опції. Є два сілабуси наразі. Сілабус 11-го року і сілабус 18-го року. Між ними досить висока кореляція. Я б сказав, 85% кореляція між цими двома сілабусами. Але певні зміни у сілабус 18-го року були змінені, внесені, тобто внесені. Наприклад, чому я також раджу здавати цей іспит зараз? Якщо ви початківець, так, якщо ви інтерн чи джуніор, чи претендуєте на вакансію інтерна чи джуніора, вам буде легше здати цей іспит. Бо у людей з досвідом є вже певні шаблони, певні, скажімо так, від досвіду, який залежить, скажімо так, переконання, і це трошки впливає, бо певні моменти, скажімо так, відрізняються від того, що написано в сілабусі. От, наприклад, в сілабусі 11-го року security testing відноситься однозначно до functional тестінгу. От, а у сілабусі 18-го року це вже не такий однозначний момент. От. Але все одно кореляція дуже висока. Я б радив здавати сілабус 11-го року, бо по ньому більше, майже всі питання, вони є у відкритому доступі. Можна потренуватися, зрозуміти підхід, так, підготуватися за матеріалами, які є. От мені для підготовки особисто вистачило оцього foundation level сілабусу. Можна його абсолютно безкоштовно завантажити. От. І відповідно ще я користувався цим ресурсом CQB Certification Exam Pachala.com. Отут є мок-екзами, їх, здається, 8 штук. Ви можете подивитися також, потренуватися. Мені, в принципі, оцих двох ресурсів вистачило для того, щоб підготуватися. Ну і ще я паралельно тут також завантажив от з цієї папки Exam Documents, Sample екзами для Foundation Level. От. І також їх продивився. Тобто от цього мені вистачило, щоб підготуватися і здати іспит з першої спроби. От. Мої колеги, вони трошки іншим чином зробили. Вони пройшли курс підготовки в Codespace. От цей курс, як ви бачите, він коштує 4200 гривень. Але я от чесно вам скажу, мене задавила жаба, і я просто підготувався сам. Знову ж таки, оці матеріали я собі завантажив. Відповідно, якщо ви здасте, одразу скажу, здасте сілабус 11-го року, у вас в сертифікаті не буде написано, що ви здали сілабус 11-го року, і вам не треба буде потім перездавати сілабус 18-го року. У вас буде написано, що ви Certified Tester of Foundation Level, і все. І цей сертифікат, він вже є, як один раз ви його отримали, і все. Більше його перездавати не треба буде. Ви можете потім просто розвиватися і здавати вже інші іспити. От мої колеги, вони теж пройшли, теж здали екзамен з першої спроби. Єдине, що вони пройшли оцей курс і заплатили за нього, відповідно. От. Ну, я підготувався сам. Тобто це на ваш вибір. Ви можете знайти якісь інші курси і пройти їх. Ви можете підготуватися самостійно і здати. Є два варіанти здачі іспиту. Є computer-based іспит, і в такому разі вам потрібно одразу оплачувати, приходити здавати, і ви в той же день отримуєте результат. Є paper-based. В чому позитив цієї опції? Ви приходите, пишете paper-based, тобто на папері іспит, там заповнюєте, здаєте. Доведеться почекати кілька тижнів результату. Плюс в тому, що вам не потрібно платити одразу. Якщо раптом ви через щось не впевнені, якщо, от, наприклад, у вас таке відчуття, що ви погано написали, то ви можете не платити. Просто вам не прийде результат з іспитом. Ви можете не платити, і це не страшно. От, ви можете просто
повторно зареєструватися, повторно здати. Якщо ви вже впевнені, от тоді ви тільки заплатите. Я цією опцією скористався, я був впевнений, я заплатив і одразу, в принципі, здав на 80% іспит. І досить високий пасрейт цього іспиту. Якщо ви підготуєтеся, прочитаєте сілабус, потренуєтеся з онлайн-ресурсами, от як, наприклад, цей Почало.com, то з ймовірністю 90% ви іспит здасте з першої спроби. Ну і я вам скажу, не знаю людей, які його не здали б з першої спроби. Мої колеги, в принципі, пройшли курс і так само здали з першої спроби, але це вже на ваш вибір. Я б радив вам його здати, якщо у вас є така, звісно, можливість зараз, бо це реально приверне увагу до вашого резюме. От воно дійсно стане таким помітним, і це підвищить ваші шанси на отримання бажаного оферу у хорошій компанії. От. Ще я хотів торкнутися такої теми. Мені задали таке питання, чи потрібна мова, знання мови програмування тестувальнику. Я б сказав так, що це буде дуже корисна навичка, якщо вона у вас буде, бо це поліпшить ваші можливості, якщо раптом якимось чином ви затримаєтесь там на рівні мідл спеціаліста, то у вас відповідно буде можливість перейти в Automation QA і там, в принципі, і зарплати трошки, і ваші доходи, ваші компенсації будуть трошки вищими. От. Також у мене є приклади, от, люди, які працювали в QA, і вони починали вчити мови програмування, і у них настільки гарно це виходило, що вони поступово переходили в девелопмент, і зараз теж, в принципі, працюють в девелопменті. От. Тобто це поліпшить ваші можливості, поліпшить вашу мобільність, поліпшить ваші шанси в разі чого швидко знайти нову роботу. От. Які мови програмування вчити? Я от виділив 5 мов, які, на мою думку, заслуговують на увагу. Це Python, Java, JavaScript, C-Sharp, Ruby. По Python, Java і JavaScript я постійно бачу відкриті вакансії для Automation QA. По C-Sharp трошки рідше, але теж знаходжу. Ну і на 5-му місці Ruby. От. Яку мову обирати, я б сказав так, це залежить від місця роботи. От, наприклад, у мене на роботі переважний і основна мова програмування – це Python. Тому я обрав для себе і вчив Python. Якщо у вас на роботі використовується основна мова програмування Java, то, відповідно, вам краще вчити Java. Тобто це вже ваш вибір, я б сказав так, в залежності від роботи, від вашої роботи, від, на яку ви влаштувалися, і від мови програмування, яка є основною на цій роботі, на якій пишуть ваші девелопери. От таким чином. Тобто, якщо ви будете знати кілька мов, ну це взагалі буде супер. Супер. От. Я б радив все ж таки Python. Бо, ну, як на мене, я сам колись це питання задавав, і мені, і дуже гарний т'ютор Ганна Каплан, чи Ганна Каплун, здається, відповіла на це питання, що вчіть Python, по суті, вчите англійську мову. І оця порада виявилася дуже корисною, я її скористався і не жалкую, що вчив саме цю мову програмування. Ну і так само ще один дуже кваліфікований менеджер, Денис, здається, Тараненко, кілька питань йому задавав, і це теж, от він теж дав пораду вчити в першу чергу Python. От. Але вибір залежить вже від вас. Якщо у вас, наприклад, якщо ви влаштувалися на роботі, і там у вас переважна мова, наприклад, Java, вчіть Java, це знання Java, воно теж дуже широко застосовується в Automation QA, так? І постійно я бачу вакансії також і по Java. От.
І останнє питання, яке мені задавали, я теж не відповідав на нього довго. Це от таке питання було, що робити, якщо дуже слабенький комп'ютер, і от встановлює людина компілятор, запускає його, і дуже сильно комп'ютер починає лагати, гальмувати, дуже повільно працює. Я вам скажу так, друзі, це не проблема, якщо для цілий навчання для того, щоб освоїти базові конструкції, написати якісь простенькі програми і потренуватися, то я б радив вам скористатися таким ресурсом, як RexTester. Це, по суті, онлайн-компілятор для різних мов програмування. Тут є і Python, от, тут є і де ж ти? От, бачите, і Java, і JavaScript. І C-Sharp тут велетенський набір мов програмування, які можна обрати і потренуватися. От, наприклад, Java. Бачите, воно одразу видає вам код. Ви можете натиснути Run. Одразу воно вам компілює. І успішна компіляція, бачите, і виводиться фраза. Так само, десь тут я перейшов з Python. От, так само можна обрати Python, Python 3. Там дві версії Python, так? Python 3, версія 3.5.2, зараз вже і 3.6 є, ну, але це не страшно, в принципі. Для цілей навчання цього більше, ніж вистачить. Бачите, теж скомпілювалося, і тут ви можете написати якусь простеньку програму свою для освоєння там основних конструкцій мови, для написання простих програм цього ресурсу більше, ніж достатньо. Ну, а надалі, якщо вже звісно, захочете більш глибоко, то можна підібрати якийсь онлайн-компілятор для спеціалізований під певну мову. А для початку, я б сказав, оцього ресурсу буде більше, ніж достатньо для вас. От таким чином, в принципі, все, що я хотів розповісти, розповів. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Ну і дуже дякую, звісно, що подивилися, і до наступних відео.